Одна крапля отрути тайпана континентального може вбити 100 дорослих людей. Це найотрутніша змія на планеті. Але змії не єдині смертоносні створіння. Кубомедуза володіє отрутою, що вбиває за 3 хвилини. Її щупальця містять мільйони жалких клітин – нематоцистами, які одночасно вприскують нейротоксини прямо в кров. Синьокільцевий восьминіг розміром з м'яч для гольфу носить достатньо отрути, щоб вбити 26 людей. Його слина містить тетродотоксин – речовину в 1200 разів отрутніші за ціанід. Найцікавіше, що ці смертоносні речовини рятують життя. Отрута кобри використовується для створення знеболювальних, а яд скорпіона допомагає лікувати рак. Природа створила ідеальну зброю, яка парадоксально стала нашими ліками. Хто б міг подумати, що смерть і життя так тісно пов'язані?